Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. 17 мая 2017 года. Я в пресс-центре управления внутренних дел. Юлія Лещенко нам, как всегда, расскажет, что у нас происходит. Доброго ранку. Почнемо з того, що в нас знову зафіксовано грабіж. Жінка, 76-річна, поверталася додому в під'їзді, підбіг ззаду невідомий, зірвав ланцюжок золотий з ладанкою і зник в невідому напрямку. Яке время суток було? Це було серед білого дня, близько 13-ї години. Декілька у нас зафіксовано крадіжок саме з автомобілів. Зокрема, по Баленка вулиці, там з автомобіля ВАЗ зняли 4 колеса, також це було серед білого дня. З автомобіля ГАЗ розбили скло, витягли особисті речі власника, там була сумка з грошима, документи. Також автомобіль Volkswagen у нас лишився габаритних ліхтарів у Полтаві. І ще одна крадіжка зафіксована, там зникла магнітола. Так що, шановні автовласники, реактивізуються на глазах. Будьте обережні, заганяйте автомобілі в гараж, посилюйте варіанти сигналізації, адже ми бачимо, що ситуація ось така. Також два виклики було з лікарень, там померло дві людини в місті, зокрема 48-річний чоловік у нас, за попередньою інформацією, помер в реанімаційному відділенні від отруєння метиловим спиртом. І прикра ситуація сталася, 68-річний пенсіонер впав з дерева, отримав численні травми, також помер у реанімації. Ну ось, за добу поки що все. Будьте обережні, уважні, не наражайте себе на небезпеку, телефонуйте 102 у випадках, якщо сталася якась біда з вами чи з вашими рідними, або ви стали очевидцем правопорушення чи якогось нещасного випадку, одразу звертайтесь до нас, телефонуйте, цілодобова гаряча лінія 102, ми завжди на зв'язку. Всім удачі, бережемо себе, пока-пока. До побачення.